Вона несла в руках огидні, тривожні жовті квіти. Біс його знає, як їх називають, але вони перші чомусь з'являються в Москві. І ці квіти дуже чітко вирізнялися на чорному її весняному пальті. Вона несла жовті квіти, недобрий колір. Вона завернула з тверської в провулок і тут озирнулася. Ну, тверську ви знаєте. Тверською йшли тисячі людей, але я вам ручуся, що побачила вона мене одного, і подивилася не те, що бентежно, а якось навіть болісно. І мене вразила не так її врода, як надзвичайна ніким не бачена самотність в очах. Корячись цьому жовтому гаслу, я теж завернув у провулок і пішов її слідами. Ми йшли кривим, неошатним провулком безмовно, і я з одного боку. В нас другого, і не було, уявіть собі, у провулку ані душі. Я карався, бо мені здавалося, що з нею необхідно говорити. І бентежився, що не вимовлю й слова, а вона піде, і ніколи більше я її не побачу. І уявіть несподівано заговорила вона. Подобаються вам мої квіти? Я виразно пам'ятаю, як пролунав її голос досить таки низький. Але зі зривами, і, хоч як це безглуздо, здалося, що луна прокотилася провулком і відбилася від жовтої брудної стіни. Я швидко перейшов на її бік і, підходячи до неї, відповів Ні. Вона поглянула на мене здивовано, а я нагло, цілком несподівано збагнув, що все життя кохав саме цю жінку. Оце так штука, га? Ви певно скажете божевільний. Вона скинула на мене здивовані очі, а після довгого погляду спитала таке Ви взагалі не любите квітів? У голосі її була, як мені здалося, ворожість я йшов поруч неї, намагаючись ступати в ногу, і собі на подив зовсім не відчував себе скутим. Ні, я люблю квіти, лише не ці, сказав я. А які ж? Я троянди люблю. Тієї миті я пожалкував про те, що це сказав, бо вона провинно всміхнулась і жбурнула свої квіти у рів. Розгубившись трохи, я все таки підняв їх і простяг їй, але вона з осміхом відштовхнула квіти, і я сам поніс їх у руках. Так ішли мовчки якийсь час, поки вона не забрала в мене з рук квіти і не кинула їх на бруківку, потім просунула свою руку в чорній рукавиці з розтрубом під мою, і ми пішли поруч. Кохання вискочило перед нами, як з-під землі вискакує вбивця в провулкові, і вразило нас обох одним махом. Так вражає блискавка, так вражає фінський ніж. Вона, щоправда, твердила згодом, що це не так, що ми, безперечно, були закохані бозна відколи, не знаючи, не бачачи одне одного і що вона жила з іншим чоловіком, і я там, тоді, сією, як її. Так ось, Вона казала, що з жовтими квітами в руках вона вийшла в той день, щоб я нарешті її знайшов, і що, якби цього не сталося, то вона отруїлася, поза як життя її порожнече. Так, кохання вразило нас миттєво. Я це знав того ж дня, через годину, коли ми опинилися, не помічаючи міста, біля кремлівських мурів на набережній. Ми розмовляли так. Наче розійшлися вчора, наче знали одне одного багато років. Другого дня ми умовилися зустрітися там таки на Москві ріці, і зустрілися. Травневе сонце світило нам, і незабаром невдовзі сталася жінка моєю таємною дружиною. Вона приходила до мене кожного дня, а чекати я починав відранку. Чекання це виливалося в те, що я переставляв на столі речі. За десять хвилин я сідав до віконця і починав дослухатися, чи не стукне стара хвіртка. І ото чудасія до зустрічі моєї з нею до нашого дворика мало хто приходив, краще сказати, ніхто не приходив. А тепер мені здавалося, що всеньке місто ринуло сюди. Стукне хвіртка, зайдеться серце, і уявіть на рівні мого обличчя за віконцем неодмінно чиїсь брудні чоботи. Точільник. Ну, кому потрібен точильник у нашому домі? Що точити? Які ножі? Вона увіходила у хвіртку один раз. А серце моє до того заходилося не менше десяти разів, я не брешу. А потім, коли надходила її пора, і стрілка показувала полудень, воно навіть і не переставало тріпотіти доти, поки без стуку, майже безгучно, не рівнялося з вікном черевички з чорними замшевими накладками бантами, стягнутими сталевими пряжками. Іноді вона пустувала і, затримавшись коло другого віконця, постукувала носакому шибку. Я в ту ж мить опинявся біля цього вікна, але щезав черевичок, чорний шовк, що застував світло, зникав, я біг її відчиняти. Ніхто не знав про наш зв'язок. За це я вам ручуся, хоча так ніколи і не буває. Не знав її чоловік, не знали знайомі. В старенькому будиночку, де мені належав цей підвал. Знали, певно, бачили, що приходить до мене якась жінка, але імені її не знали. А ще зі мною приключилася оригінальна річ, як не раз бувало в моєму житті У мене нежданно негадано завівся друг. Так, так, уявіть собі, я загалом не схильний зближуватися з людьми, маю кляту химерну рису. Сходжуся з людьми важко, недовірливий, підозрілий. І уявіть собі, при цьому неодмінно промкнеться мені в душу хто небудь непередбачуваний, несподіваний, і зовні чорт його знає, на що схожий, а він бо мені більш від усіх і вподобається. Так ось у ту прокляту пору розчинилася хвіртка нашого садочка, днинка, ще, пам'ятаю, була така приємна, осіння її не було вдома. І у хвіртку зайшов чоловік, він у якійсь справі подався в дім до мого забудовника, а згодом уродився з садка і якось дуже скоро зайшов зі мною в знайомство відрекомендувався він журналістом. Сподобався він мені до того, уявіть, що я досі деколи згадую про нього і скучаю за ним. Далі він почав заходити до мене я дізнався, що він не жонатий, що мешкає поряд зі мною приблизно в такій же квартирці, але що йому тісно там, і таке інше. До себе щось не кликав дружині моїй він не сподобався страшенно. Але я заступився за нього. Вона зауважила роби, як знаєш, але кажу тобі, що людина ця справляє на мене відворотне враження. Підкорив мене Алоїзій своєю пристрастю до літератури. Він не заспокоївся доти, поки не умовив мене прочитати йому мій роман Весь від дошки до дошки. Причому про роман він відгукнувся дуже схвально, але з разючою точністю, наче був присутній при тому, переказав усі редакторові зауваження щодо цього роману. Він вціляв із ста разів сто разів. Окрім того, він з цілковитою чіткістю з'ясував мені, і я відчував, що це безпомилково, чому мій роман не може бути надрукований. Він говорив як рубав розділ такий то не піде. А статті візьміть до уваги не припинялися. Над першими з них я сміявся, другою стадією була стадія подиву, а згодом, уявіть собі, настала третя стадія страху. Так, наприклад, я почав боятись темряви словом, настала стадія психічного захворювання. Моя кохана дуже змінилася вона схудла і зблідла, перестала сміятися, і все благала мене простити її за те. Що нарадила мені друкувати уривок. Вона казала, щоб я, покинувши все, виїхав на південь до Чорного моря, витративши на цю подорож усі гроші, що лишилися від ста тисяч. Вона була дуже наполеглива, а я, щоб не сперечатись, щось віщувало мені, що не доведеться поїхати до Чорного моря, обіцяв їй це зробити найближчими днями. Але вона сказала, що сама купить мені квиток. Тоді я витяг усі свої гроші. Тобто близько десяти тисяч рублів, і віддав їй. Навіщо так багато? здивувалася вона. Я сказав щось про те, що боюся злодіїв, і просив її зберегти гроші до мого від'їзду. Вона взяла їх, поклала в сумочку, почала цілувати мене і казати, що їй легше було б померти, аніж покидати мене самого в такому стані, але що їй чекають, що вона кориться необхідності, що прийде завтра. Вона благала мене. Не боятись нічого. Це було смерком у середині жовтня, і вона пішла. Я ліг на диван і заснув не світячі лампи. Я лягав, трохи здужуючи, а прокинувся хворим. Мені раптом видалося, що осіння темрява повичавлює шибки, увіллиться в кімнату, і я захлинусь у ній, як у чорнилі. Я став людиною, яка вже не володіла собою. Мені стало сили дістатись до грубки і розпалити в ній дрова. Коли вони затріщали, а дверцята заторготіли, я начебто відчув полегшу. Я кинувся в передпокій і там запалив світло, відшукав пляшку білого вина, відкуркував її і почав пити вино з шийки. Я відкрив дверцята, так що жар почав опалювати мені обличчя та руки, і шепотів: Здогадайся, що зі мною трапилась біда. Прийди. Прийди, прийди, але ніхто не йшов. У грубці гурчав вогонь, у вікна періщив дощ, тоді дійшло до кінця. Я витяг із шухляди столу ваговиті примірники роману і шитки чернетки, та й заходився їх палити. Це страшенно важко робити, бо списаний папір горить неохоче, ламаючи нігті. Я роздирав зошити, стійма вкладав їх поміж полін і кочергою розстріпував аркуші. Попіл час від часу долав мене, тлумив полум'я, але я боровся з ним, і Роман, затято опираючись, все ж таки гинув. Знайомі слова лепотіли перед очима, жовтизна нестримно підіймалася знизу догори сторінками, але слова все ж таки проступали і на ній. Вони зникали тільки тоді, коли папір чорнів. І я, шаліючи кочергою, добував їх. У цей час у вікно хтось почав тихо дряпатись. Серце моє підскочило, і я, вкинувши останній шиток у вогонь, кинувся відчиняти. Перечеплюючись, я підбіг і тихо спитав Хто там? І голос її голос відповів мені Це я. Не пам'ятаючи, як, я упорався з ланцюжком і ключем. Тільки наступивши до середини, вона припала до мене вся мокра, з мокрими щоками і випростаним волоссям, охоплена дрожем. Я спромігся вимовити лише слово: Ти. Ти. І голос мірурвався, і ми побігли вниз. Вона вивільнилась у передпокої від пальта, і ми швидко зайшли до першої кімнати. Тихо зойкнувши, вона голіруч вихопила з грубки і кинула на підлогу останнє, що там залишалося: стос. Який загорівся зі споду. Дим наповнив кімнату відразу ж. Я ногами затоптав вогонь, а вона осіла на диван і заплакала невтримно й судомно. Коли вона затихла, я сказав Я зненавидів цей роман, і я боюсь. Я хворий. Мені страшно. Вона підвелася і заговорила Боже, який ти хворий. За що це? За що? Але я порятую тебе, я тебе порятую. Що ж це таке? Я бачив її запухлі від диму й плачу очі, відчував, як холодні руки пестять мені чоло. Я тебе вилікую, вилікую, лебеділа вона, впиваючись мені в плечі. Ти відновиш його. Чом, чом я не залишила у себе один примірник? Вона ошкірилася від люті, щось іще говорила нерозбірливе. потім, стиснувши губи, Заходилася збирати і розправляти обгорілі сторінки. Це був якийсь розділ зсередини роману, не пам'ятаю який. Вона акуратно склала аркуші, загорнула їх у папір, перев'язала стрічкою. Всі її дії показували, що вона сповнена зваги і що вона опанувала себе. Вона зажадала вина і, випивши, заговорила спокійніше. Ось як доводиться платити за брехню. Говорила вона, і більше я не хочу брехати. Я залишилася б у тебе й зараз, але мені не хочеться робити це в такий спосіб. Я не хочу, щоб у нього назавжди лишилось у пам'яті, що я втекла від нього серед ночі він не зробив мені ніколи нічого лихого. Його викликали несподівано в них на заводі пожежа, але він повернеться невдовзі. Я поясню йому все завтра вранці, скажу, що кохаю іншого, і назавжди повернусь до тебе. Відповідай мені, ти, може, не хочеш цього? Бідна моя, бідна, сказав я їй, і я не допущу, щоб ти таке вчинила. Зі мною буде зле, і я не хочу, щоб ти гинула разом зі мною. Вона страшенно пожвавішала, припала до мене, обвиваючи мою шию, і сказала Я гину разом з тобою. Вранці я буду в тебе. І ось останнє, що я пам'ятаю у своєму житті, це смужка світла з мого передпокою, і в цій смужці випростане пасмо її берет та її сповнені рішучості очі. Ще пам'ятаю чорний силует на порозі зовнішніх дверей і білий згорток.